Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Melot. Прийшло упаковане в такій коробочці, невеличке замовлення, попередньо я її відкрила. Тепер подивимося, що там всередині. Так, тут у нас прайс, переліком товару, який я замовила. Так, це є в нас кокосове масло, батер. Його тут 900 грам, термін придатності до 19-го року, країна-виробник Малайзія. Так, це в нас є ПАВ кокамідопропіленбетаїн. Його тут 100 мл, термін придатності до 19-го року і країна-виробник Німеччина. Тут у нас шолочку, є такі флакони для крему на 30 мл, на 50 мл. Я перший раз їх взяла, я їх спробую по декілька штук. Все працює. От їх є тут. Ось такі вони. Так, давайте подивимося, що далі. Це силіконова формочка, такі ялиночки для мила. Так, тут ще один пакет. Тут є в нас кетон малини, його є 5 грам. Термін придатності його до 8-19 року, країна-виробник Німеччина. Так, це є в нас ПАВ солодкого мигдалю, виробник Італія, 25 грам його тут. Ось такий. Далі. Це в нас є масло виноградної кісточки водорозчини. Замовила його вперше, його тут 100 мл. Країна-виробник Італія і дійсне до 19-го року. Так. Це є рослинний гліцерин. 50 грам. Виробник США. І дійсно до 19-го року. Так, далі лактат натрія 60-процентний. У нас його тут 50 мл. Країна-виробник Китай. І дійсно до 19-го року. І ще два таких піноутворювачів. Замовила один в кулочку. Ось такі. От і все мої замовлення, які я зробила в магазині Melot. Всім дякую, пока!